Це неймовірно. Знову обід з військовими. Ходімо. It was perfect. Perfect. Everything. Кстати, это уже второй раз мы к вам приезжаем, и второй раз какой-то контраст такой идет. В прошлый раз там в посадке, грубо говоря, и в посадке обустроено лучше, чем у некоторых дома. Да. Дома, да. Це як зоряне небо в Rolls-Royce. Навіть гірчиця тут міцна. Дружина вислала подарунки всім ручної роботи, п'яно. Дружина військового напекла пряники. Якщо хтось скаже, що в армії кормлять погано, то це не про 47-му бригаду. Кухня супер. На перше була соляночка. Соляночка така добра, м'ясна. Такого ніжного пюре я собі вдома жодного разу не зміг приготувати. А тут просто посеред поля, посеред техніки. Як то кажуть, талановиті люди, талановиті у всьому.